Усім доброго дня, ви на каналі Аді Стратегії Total War. І сьогодні у нас козаки 3, рейтинг, попалась нам Саксонія. Чуть пізніше глянемо, хто проти нас грає і хто в нас в союзниках. А поки давайте робимо таку стандартну розбудову через 3 міських центри і підемо через золоті купальні. Так, таке гарне розташування, майже в самому куті, ще були б кутові всі шахти, взагалі було б супер. Десь ринок поближче поставимо. Так, перевіряємо, чи ми вмикаємо всі будиночки. Я буквально зіграв сьогодні 3-4 партії козаків. Я вам скажу, за 3 тижні, що я їх не грав, це просто жах. Скажімо так, скотився до такого рівня нуба, що гірше нема куди. А на рахунок того, що на ютубі відео виходили, це було раніше записані і закинуті. Бо так як мене там готувало, скажімо так, невеличке весілля моє. Так що можете привітати, вже офіційно мене вже кольцували. Я казав батьку моєї сестри, я вже віддався в чужі руки. Так, ну менше з тим, далі ми продовжуємо будувати казарми і розвідувати територію. Нам треба ще здобути ще одну золоту шахту. Так, стоп, є в нас золота шахта. Остатня. І давайте зразу академію, все при купці. У нас тут такий гарний ліс є, ми його потім будемо вирубувати. Так, ну і плюс ще напевно сьогодні я вам озвучу козаки другі. Була просто шикарна баталія. Баталія, в якій участвував я, Гіп, Роман і Лорд в козаках других. Було лише дві баталії. Першу ми, скажімо так, з великими, скажімо так, зусиллями і багатьма помилками наших супротивників ми виграли. А другу через, скажімо так, неочікуваність деяких подій. Ну і плюс, само собою, що Роман гарно грав. Мене нас затащили в суху майже. Так, ну давайте ми тепер перейдемо далі до козаків. Це вже буде іншим відео, козаки другі. Так, все, що можна прокачувати, ще взяти би косу пасувало в кузні. А нам тут ще бракує селян в шахтах, і нам треба поставити хоча б якесь одне вугілля. І ставимо те, що посилаємо одного мушкетера. Не знаю, наскільки воно дієве, але кажуть, що так від рейду січовиками можна доволі непогано вберегтися. Так, прокачуємо далі золоті шахти. Так, на мене тут барабанів. Бо як-не-як треба карту підрозвідати. Бачимо, наш союзник що так масово хлопає війська. Так, і нам треба апнути сокиру. І бракує нам жменьку каменю для побудови складу. Щоб тобі добре було. Так, апаємо ми остатню нашу золоту шахту. І потрошки ставимо усі інші шахти. Бо ресурсів треба просто дуже-дуже багатенько. Так, 3 міських центри в нас працюють. Так, ми теж робимо, посилаємо селянинам. Так, бачимо, Роман зайшов в ігру. Так, і будемо ми робити... Нам треба перший дип поставити. Трошки прикупити треба харчів. Дип у нас пішов. Давайте заодно всі інші шахти. Так, наше залишило барабанщиків розставити. Ось вже яка хвилина, ми ж навіть толком не зробили жодної розвідки. Так, барабанщики у нас пішли. Тандашири також. Так, давайте десь ще ось сюди підемо до лісу. Ще нас там 25 штук рубає, але це можливо буде і мало. І нам як-не-як треба наганяти. Так, давайте ще поставимо... Нам ще треба поставити 2 залізних і 1 вугільну шахту. Аби хватило селян на це все добре діло. Так, а, у нас ще одна шахта в самому переді. Щоб це добре було з таким сташуванням. Так, перша стайня у нас пішла. Драгуни у нас пішли. І давайте будемо ставити... А, стоп, у нас вже бачите, тут є шпигун.
на нашій території. Так, і так, поставимо стінку. Зараз закладемо другу стайню. Так, це є, і давайте кількох мушкетерів, хай пристрелять цього ворожого, скажімо так, списоносця. Так як він пішов в списи, надіюсь, він нас, скажімо так, не дурить. Є такі гравці, які ставлять на відному місці зовсім не тих юнітів, яких вони найняли. Навіть якийсь період я так само робив, щоб вести в оману. Ну нічого, маємо те, що маємо. Так, давайте шахті попрокачуємо. Кинемо трошки на камінь, у нас камінь взагалі не відбувається. У нас тільки дерево, всі пішли ресурси у нас на дерево. Так, давайте ми візьмемо з цього краю. Так, якщо він пішов в списоносці, нам бажано ардепо поставити. І когось нарешті треба кидати на стіну, бо вже 3 хвилини, а ми ще толком не замурували майже нічого. Так, ти дивися, от одна проблема, чого не забудували. У нас буквально невеличка дірка в стіні була, яка це все портила. Ну, ми її ліквідували. Так, третя стайня для драгунів пішла. І нам вельми бракує вугілля на підкову. На драгунів нам треба побільше. А так як супутник липає піхоти багато, треба ж це все чимось перестріляти. Так, давайте, мабуть, візьмемо з того всього тачку. Хоча... Нехай таки тачка буде, наше золото є. Якщо що, і залізо будемо докупляти, щоб взяти швидкострільність. Тут вже, як кажуть, без того нікуди. Так, давайте будемо трошки прокачувати свою піхоту. Залишилося вкрай мало часу, у нас ще буквально толком нічого не покращеного. Кажуть, даються знаки буквально, що пару тижнів від слова взагалі не грав. І доволі сильненько трошки нублю. Так, піхота качається, кавалерія потрошки. Так, я дуже багато золота використав. Це покупками провіанту. І плюс ще треба поставити охорони хоча б трошки на ці будівлі, самі основні, і на золоті шахти. Так, що у нас тут ще таке є? Роді би все. Так, апимо ще раз. Ардепо, кавалерія, піхота нам поки достатньо апу. Так, ще можна було б наняти трошки січовиків, якщо у нас буде рейд летіти, але перше беремо швидкострільність, хоча б одну. Хоча б одну швидкострільність. Так, давайте ми просто напевно закладемо стінку. Хай у нас потрошки будується. Наш москаліс супротивники. Так що нам би базувало ще одне ардепо. Його точно мало не буде. Так, а це давайте поставимо церкву перед золотою шахтою. Так, бачимо, червоний будує фортецю, на наш союзник за Росію. Швидше всього, що мабуть йому не дасть цього зробити. Швидше всього, що він банально його знесе. Ну, так наш синій московіт і грає також через піку, нам спішити з нападом немає куди особо. Хай розвивається, хай клепає москалів, що ми мали що бити. Як там любить казати москальські, скажімо так, полководці, російські баби ще нарожають. Оба, січовиків випустив. А ну давайте, хлопці, сюди. Так, трошки не вдалося. А в нас ще мало січовиків, вельми мало. Як бачимо, він не контролює своїх. Ну, це на щастя, скажімо так. Так, трошки полягло їх, решта, бачимо, біжить, не знаю, куди по нам ліпити. А ми будемо зараз використовувати максимум драгонів. Бачимо, наш союзник доволі, так скажемо, сильно вдало продавлюємо. Тому що якщо, скажімо так, будувати фортецю на 15 хвилинах, вже до завершення міру, то у вас буде дуже погано вкачені військам. Там навіть не говорити вже і за швидкострільність взагалі можна забути.
Хоча в залежності при яких моментах деколи є, що можна і покращити. Так, давайте ми тут трошки візьмемо ще дружську стрільність. Бо москалі просто так нас спокою не залишать. Давайте зробимо так. Бачу, він повіть нашого союзника. Але цей союзник наш вдало відганяє їх. Так, в нас тут потрошка стіни будуються. Трошки кинемо селян, щоб вони це діло робили швидше. Щоб нас тут рейди мінімально, скажімо так, турбували. Так, ну і бачимо, більшість своїх кавалерів він вже встиг навіть позливати. І наш союзник, скажімо так, відпрацював на 100%, вже зніс свого супротивника. Так, ну і тут бачимо, москальської піхоти дуже-дуже багатенько є. Нас, в принципі, в теорії не менше, він може трошки бути гірше прокачані. Ну і в нього ближній бій, в нас дальній. Так, давайте ми драгонів спершу заберемо подальше. Так, всі чоловіки, гармати. Так, гармати у нас дуже сильно розтаскані по всьому фронту, треба їх ближче підганяти. І зразу їх прокачати їх. Так, нам шкода своїх мушкетерів. Давайте будемо бити стіночку цими кількома січовиками. Так, ну стріляти по ним, я думаю, великого сенсу не особо є, але гармати треба було ще підводити по-любому. Так, уже наш союзник з москалями, скажімо так, січовиками бавиться. Ну що, давайте зробимо наживцям. Бо коли переважно ви своє військо забираєте, що робить супротивник? Правильно, йде в наступ. А тим часом, поки це все там збирається, перешиковується, ми будемо москалику портити економіку. Так, мінус 2 золотих шахти вже можна вважати. Так, міський центр ми поставимо. Розвивати, я сумніваюся, що ми їх будемо. Так, четвертя стадія в нас пішла. І давайте ще одне артипом. Так, бачимо, він навіть захопив другу націю з тих. Ну, нам вже точно не поможе. Так, ми спалили свою націю. У московитів не буде у вас Європи. І бачимо, червоний будується буквально на території москалям. Так, і що я і казав, у нас москаль пішов в лобову. Ну, тут ми добей зустріли. Давайте трошки підтягнемо ближче артилерію, що настало насамперед. І в разі потреби, щоб ми могли картечу приймати. Так, ну пушки буквально під'їхали майже в притул. Ставимо їх на очікування. І хай наші війська це все москальське не викладе шоу в прямому, скажімо так, записі. Розстрілюють, подобрюють наш майбутній лісок. Де ми з часом підемо по гриби, і в нас проблеми з патронами, які ми вчасно помічаємо. Так, нам треба, нема що дуже силу і наторгувати. Ну, в принципі, тут вже москальська армія помножилась на ноль. Так, а наш союзник уже в пусту базу, скажімо так, буде заходити. Так, і синій гравець вийшов зі гри, лише тільки червоний лишився. Ні, доволі непогано так перестріляли їх. Та й майже всі наші війська плюс-мінус вижили. Особо ми таких великих втрат не отримали, плюс ще й захопили ворожу артилерію. Ну і плюс, бо як бачите, у нас вже майже фортеця готова. Лишилось поставити лише башні. І кусок стіни внизу. Давайте ми ще глянемо статистику. Так, ну червоний, бачимо, зразу погано пішов по населенню. А все через те, що пішов у фортецю ранню. Фортеця рана на це добре, коли там до тебе Алжир або щось таке. Алжир, Туреччина, де є великі масові війська. І окрім як фортеці і багатостволок, там мало що можна зробити. Так, графік балів. Ну, графік балів наш союзник взяв перше місце, заслужено. Ну і в нього бачимо дві кераси підкова. Давайте ще пробіжемося по військам. І глянемо заодно, що тут у нас робиться. Давайте наш союзник. Так, що у нас тут трошки було?
Давайте з самого верху почнемо. Так, мушкетери. Мушкетери, рундашири. Тут бачимо піка, січовий козак. Ну, було замість січовиків рундашири, було зовсім все по-інакшому. Тож, шановні мої глядачі, слава Україні, слава нашим ЗСУ, вірте в нашу перемогу, Україна обов'язково переможе, вижне цих клятих москалів з терену України і ними вдобрить максимум поля. Слава Україні!